Мир вам. Мене звуть Любомир Богоявленський. Я екстрасенс. Господь послав мене в цей грішний світ для того, щоб допомагати людям. І у 2024 році моя екстрасенсорна сила досягла своєї небаченої межі. Це без перебільшення так. І волею вищих сил я починаю для вас, мої дорогі телеглядачі, проводити безкоштовні сеанси енергетичної допомоги, енергетичного цілительства. Ці сеанси допоможуть вам відновлювати вашу енергетику. Для цього вам потрібно просто дивитися мої відеоролики, які я присвячую тому, щоб вам енергетично допомагати. Через мої руки, через мої вуста, через мене достойного як провідника волі вищих сил направляється, транслюється енергетика самого Всевишнього, самого Абсолюта Бога, для того, щоб будь-які ваші хвороби, біль, печаль, скорботи, страждання, муки душевні, тілесні, вища сила зцілювала, і ви очищувалися на рівні духа, душі і тіла. І сьогодні, 12 січня 2024 року, я проводжу перший сеанс абсолютно безкоштовного енергетичного зцілення. Для цього вам потрібно просто дивитися це відео. І періодично я буду далі записувати такі відеоролики, виконуючи свою місію від вищих сил. Алілуя, алілуя, алілуя. Дивіться на мою руку. Через неї транслюється вища божественна енергія зцілення духа, душі і тіла. Амінь, амінь, амінь. Всяка темрява, темна енергетика від вас відступає і проганяється божественною силою. Алілуя, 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 алілуя. Багато темної енергетики, яку я зараз проганяю, тому навіть свічка тухне. Зараз полум'я свічки знову буде возгоратися. Божественна сила вас зцілює. Я Любомир, той, що несе любов і мир. Я Богоявленський, Боже об'явлення. Я Любомир, той, що несе любов і мир. Я Богоявленський, Боже об'явлення. Я Любомир, той, що несе любов і мир. Я Богоявленський, Боже об'явлення. Божественна сила зцілює вас, ваш дух, душу і тіло. Через мою руку транслюється енергія самого Всевишнього, самого Абсолюта. Алілуя, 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 алілуя. Амінь, амінь, амінь. Я Любомир, той, що несе любов і мир.
Я Богоявленський, Боже об'явлення. Я Любомир, той, що несе любов і мир. Я Богоявленський, Боже об'явлення. Я Любомир, той, що несе любов і мир. Я Богоявленський, Боже об'явлення. Передивляйтеся мої відеоролики цілительні, які зцілюють вас безкоштовно. Це місія божественна. Це Господь дарує вам зцілення через мене, недостойного провідника волі вищих сил, екстрасенса, мага, цілителя Любомира Богоявленського. Будьте здорові і щасливі. До наступних зустрічей. Амінь.